Ремонти в Солонянському районі. Там оновлюють відразу два об'єкти – дитячий садочок «Сонечко», що в селі Петриківка, та довколишню дорогу. Як просувалася робота на першому об'єкті та коли розпочнуть працювати на другому – далі у сюжеті. Ще дітки люблять свій оновлений садочок «Сонечко». Він розрахований на 45 малят, настільки ж і заповнений. Інструктором я граюся. Граємо в футбол. Нравиться мені в садику. У мене є багато друзів. Мені старший ребенок, мальчик, він походив в старий садик. Він говорить, звісно, я б зараз пішов би в новий. Що там говорити? Садик, звісно, прекрасний. Ми дуже благодарні народному депутату Царьову Олегу Анатолійовичу. Садочок збудували ще у 56-му, і капітального ремонту він не знав. Його почали робити тільки рік тому. Будівлю повністю розібрали, залишилися стіни. Натомість тепер усе нове. Дах, вікна, сантехніка, утеплена підлога, навіть більше. Садочок ще й розширили. Навели також лад на вулиці, встановили дитячий майданчик і розбили квітник. З державного бюджету було виділено на 1 200 000 гривень, з обласного бюджету 200 тисяч, з районного 26 тисяч, з сільського бюджету 118 тисяч і кошти організації партнерів 20 тисяч. У 5 кілометрах від садочка знаходиться дорога Солоне-Лошкарівка. Водії згадують її лихим словом, бо як поїздиш нею чи не щодня, за місяць міняй ходову. Дорога дуже важливе значення має для Солонянського району, це хлібовозна дорога. На сьогодні фінансування на цю дорогу немає. Ми звернулися до депутата Царьову, обіцяв допомогти. Через Міністерство фінансів Олег Анатолійович вирішив фінансове питання. І зараз ми чекаємо, коли зайдуть ці кошти. І наш райавтодор готовий в будь-яку хвилину приступити до виконання цих робіт. У райавтодорі обіцяють зробити частково поточний ремонт, а ще латковий. З цим впораються за місяць. В даному випадку ми, об'єднав зусилля, і поселковий голова Людмила Муркович, благодаря допомозі підрядчиків, будівників, окремо дякую голові облавтодору. От благодаря зусилля всіх цих людей ми добилися успіху. Ольга Сидоренко, Олександр Лаур, «Деталі».